відповідно до ініціативи військової адміністрації обласної ради сьогодні проведена сесія для того, щоб ми могли перерозподілити кошти на окремі потреби охорони здоров'я та закупівлі матеріального ресурсу для підтримки наших громад. Тому що з першого дня, коли почалася така вимушена хвиля переселенців до Полтавської області з тимчасово окупованих територій, ці люди живуть в громадах Полтавської області, в самій Полтаві, в Кременчуці, і фактично та підтримка, яка була на перших засадах, це була волонтерською підтримкою, потім включаються громади, і зараз трошки виснажується певний ресурс, тому виділяються кошти в резервний фонд, і ці кошти будуть спрямовані на закупівлю матеріального технічного ресурсу, і будуть передані цей ресурс, продуктовий ресурс до громад. Окремо в нас є 100 мільйонів на медицину, відповідно до програми нашої, ці кошти будуть теж використовуватися на відповідні потреби. На бюджетній комісії це питання було підтримано і висвітлено, тому фактично у нас сама сесія відбулася такий період, коли йде війна. Звісно, емоцій достатньо багато, але не потрібно піддаватися на ці емоції, і саме наша єдність буде запорукою подальшої перемоги.